Всім привіт! Це був звичайний ранок 15 листопада. Ніщо не віщало біди. І тут бац допис від Ігоря Заставного. НСЗУ оновило умови договорів на наступний рік. І включило в них камертони. Побачивши це, я отримав флешбек з 4-го курсу і мене почало мучити питання: чи дійсно так необхідні камертони в практиці сімейного лікаря. Тож давайте наступні декілька хвилин поспілкуємось про цей інструмент. До речі, ігор з Настею мають власний канал, який називається Свої рідні. Вони там знімають дуже класні підкасти. Посилання на нього лишу в описі. Так як камертон це не якісь вам там нанотехнології, а саме, що не на є класика, почнемо з історії. Отже, камертон це прилад для відтворення та фіксації звуку. Камертонів є дуже багато видів, механічні, електронні, язичкові. Та ми сьогодні будемо говорити про класичний вилочковий Камертон. Винайдений ще у 1711 році англійцем Джоном Шором для налаштування медичних інструментів. До речі, він і по сьогодні так використовується. Принцип дії полягає у наданні вібрацій вилочкам камертону. До речі, різні камертони видають різну частоту і висоту звуку. Вона вказана ось тут. Тримати камертон потрібно саме в цьому місці. В жодному випадку не можна тут, тому що та, таким чином вібрації гасяться. Перший привід використати камертон у медицині це порівняти, чи всі частоти улавлює наше вухо. Тобто ми почергово підносимо до вуха камертони різної частоти. До речі, якщо наше вухо перестає сприймати високі частоти, це явище називається пресбіакузис. Раніше так називали вікові зміни вуха. Тобто, що з віком наше вухо перестає ці частоти улавлювати. Зараз точиться дискусія щодо цього, але все ж таки. Перший привід використати камертон в медицині це порівняти, чи сприймає вухо різні частоти. В принципі, абсолютно те саме робить і аудіометрія, тільки більш точно. А для того, щоб зрозуміти, для чого ще нам потрібен камертон в нашій практиці, давайте трошки розглянемо анатомію. Лори люблять жартувати, що у людини не два вуха, а шість маючи на увазі, що зліва і справа по три. Отже, зовнішнє вухо. Воно складається з вушної раковини і зовнішнього слухового проходу. Він, в свою чергу, має дві частини: хрещову та кісткову. Між ними перешийок. Тут видобувають нафту, сюди не можна пхати вушні палички, в принципі, більше тут нічого цікавого. Далі середнє вухо. Тут уже цікавіше. Воно відмежовано барабанною перетинкою. Тут є слухові кісточки, молоточок стремінце і ковадилко. Аж в село захтілося. Ці кісточки через овальне віконце зв'язані з. Внутрішнім вухом або лабіринтом. Коли ми чуємо звук, звукові коливання коливають барабанну перетинку, через систему звукових кісточок передаються на овальне віконечко і далі у внутрішнє вухо. Це називається система проведення звуку. Відповідно, якщо десь тут трапляється якась неприємність і є втрата слуху або зниження слуху через цей провідниковий апарат, така приглухуватість має назву кондуктивна або провідникова. Далі за овальним вікном йде внутрішнє вухо. Тут взагалі капець, як все цікаво. Ну ж не просто ж так орган назвали лабіринтом. Тут і присінок, і півколові канали, і завитка своїм кортієвим органом. Щоб не ускладнювати вам і так складне життя, ми це все просто назвемо звукосприймаючим апаратом. До нього, до речі, також відноситься восьма пара черепних нервів. Відповідно, якщо десь проблема трапляється отут, то і приглуховатість буде називатися сенсорною, тобто звукосприймаючою. Ми трохи пригадали анатомії над вас з плюсом. І тепер готові брати до руки камертони. Ґаа! До речі, якщо під цим відео ви наберете 250 вподобаєк, ми все ж таки вліземо внутрішнє вухо, розберемо його будову і відзнімемо для вас ролик по головокруженню. Отже, перша проба проба швабаха. Сьогодні вона не використовується практично і взагалі її ефективність піддається сумнівам. я поясню пізніше чому. Але ж у нас відео про історію, а не про медицину, тому ми зараз пригадаємо цього німця. В основі цього тесту, як і двох наступних, лежить така річ, як кісткова провідність. Тобто проведення звуку через кістку напряму до звукосприймаючого апарату, оминаючи перетинку та слухові кісточки. Отже. Ми поміщаємо ніжку камертона на соскоподібний відросток за вухом. В цей момент пацієнт чує звук. Ніка! Отже, ми поміщаємо ніжку запущеного камертона на соскоподібний відросток пацієнта. І просимо сказати, коли вона перестане чути звук. Як тільки пацієнт каже все, ми переносимо в цей момент камертон звучащий до свого соскоподібного відростка і. Дивимось, чуємо ми звук чи ні. В нормі тривалість звучання у пацієнта і у лікаря має бути плюс-мінус однаково. В такому випадку це є варіантом норми. Однак, якщо пацієнт чує довше цей звук за лікаря, значить там ми підозрюємо порушення провідності. Або навпаки, якщо лікар чує довше за пацієнта, значить у пацієнта є порушення сенсорні, тобто чутливості. І так як за еталон ми беремо вухо лікаря, неважко зрозуміти, чому цей тест не використовується, адже він надзвичайно суб'єктивний. І той самий лікар також має, може мати певні порушення слуху. А особливо, коли лору років стільки само, скільки винахіднику Камертона. Саме тому цей тест це все ж таки більша історія, ніж практичне використання. Далі переходимо до більш вживаних тестів. Тест Вебера. Чуєш? Що? Mm. До речі, забули нагадати, що для цього тесту, як і всіх наступних, ми використовуємо камертон з частотою 128. Запускаємо його, розміщуємо його на тім'ячку пацієнта. І питаємо, чи однаково він чує звук. В нормі звучати має однаково з обох боків. Однаково. Якщо звук несиметричний, і, наприклад, з правої сторони чутно краще. Це означає, що справа є порушення провідності, або зліва є порушення сприйняття. Звучить це страшно і незрозуміло, але в основі цього лежить той самий феномен кісткової провідності. Тобто, якщо кістка проводить звук краще, ніж повітря, є проблема з звукопроводящим апаратом. До речі, змоделювати те, як тест Вебера зміщується в одну або іншу сторону легко. Просто потрібно закрити зовнішній слуховий прохід пальцем, приставити камертон, і звук е... посилиться з того боку, де ви закрили. Якщо є асиметрія при виконанні тесту Вебера, установити більш точно причину приглуховатості нам допоможе тест Ріне. В основі нього так само порівняння звукової та повітряної провідності. Запускаємо камертон. Нішкою ставимо на соскоподібний відросток пацієнта і просимо сказати, коли він перестане чути звук. Після того, як пацієнт дає команду все, ми його переносимо до вуха пацієнта. І в нормі пацієнт має ще певний час чути звук камертона. В такому випадку тест Ріне позитивний, і це є варіантом норми. Однак, якщо пацієнт чує звук через кістку краще, тест ріне негативний, і це свідчить про те, що є проблема з звукопроведенням. Тобто є якась проблемка в середньому або зовнішньому вусі. Доцільність і важливість цих тестів у практиці сімейного лікаря питання надзвичайно дискутабельне, адже основними причинами зниження слуху у нашій практиці є або сірчана пробка, або запалення середнього вуха. І те і інше ми бачимо при отоскопії. Такі от проби нам доступні з камертонами. Та є ще одне неочевидне використання цього приладу в неврології, ендокринології сімейній медицині. І мова піде про діабетичну нейропатію. Це ускладнення діабету другого типу, це те, що у дорослих, що проявляється зниженню чутливості. І дуже часто це є найпершим симптомом діабету, який виникає навіть на стадіях предіабету. Це зниження тактильної, пропріоцептивної та особливо вібраційної чутливості. Тактильну чутливість ми перевіряємо монофіламентом. Що це таке розповідати не буду, а то ще НСЗУ побачить, чи його в перелік включить. Пропріоцептивну або просторову чутливість ми перевіряємо, попросивши пацієнта, закрити очі і пасивно рухаємо його е, мілкими сулобами, наприклад, пальцями руки, і просимо назвати, що ми робимо. Що я роблю? Тут роблю. Рухаєш а от вібраційну чутливість ми можемо перевірити, поставивши запущений камертон ніжку на плесно фаланговий суглоб великого пальця ноги. Це той самий, що вподобала подара. В нормі пацієнт має відчувати вібрацію. Якщо Цього нема. Це може свідчити дійсно про діабетичну полінейропатію і в майбутньому може призвести до синдрому діабетичної стопи. В подальшому це може призвести до синдрому діабетичної стопи. А, да, да, привіт, да. Да, знімаємо да. Та да, да, да. Про камертони. Ні, ну як без них. У нас ж більш нічого немає такого, що видає вібрації, правильно ж? Отаке відео вийшло. Пишіть, що ви думаєте, з приводу появи у табелі оснащення сімейного лікаря камертонів. Прохання підтримати це відео вподобайками. Ви не повірите, куди мене відправляв інтернет, коли я в пошуковику писав вібраційна чутливість. Нагадую, що для відео з головокружінням нам потрібно 250 вподобайок. Не забуваємо переходити на канал свої рідні посилання в описі. Всім більше доказової медицини. Па-па! Ладно. -па. Chào